Аеропорт, інвестиції, екологія. Такими у 2020 році будуть пріоритети розвитку Дніпропетровщини. Про плани на майбутнє та досягнення минулого року перед громадськістю звітував очільник області Олександр Бондаренко. Нагадаю, на посаді він з вересня 2019-го. Отже, розповідав лише про 4 місяці роботи. Зокрема, згадав про будівництво нового аеропорту Дніпра. На нього вже виділили 1 200 000 000 гривень. Загалом термінал та злітно-посадкова смуга будуть коштувати 200 мільйонів доларів. Утім, половину суми покриє інвестор. Також на приватні кошти область відновлює 7 великих об'єктів. Серед них водоводи, льодова арена «Метеор» і санаторій «Солоний Лиман». За останні 3 місяці 2019-го область побудувала 20 інфраструктурних об'єктів. Наступного року, за словами Бондаренка, зведуть і відремонтують у 5 більше. Це більше 100 об'єктів, більше в інших областях немає такої кількості об'єктів будівництва. Це школи, садочки, стадіони, лікарні, сільські амбулаторії. Більше 40 з цих 102 об'єктів, про які я вже заявляв, це будуть об'єкти медичної галузі. Олександр Бондаренко анонсував побудову екопарку з тваринами у вольєрах. Він буде у 10 кілометрах від обласного центру. Будівництво сподіваються розпочати влітку. Облдержадміністрація виділяє територію, а благоустрій ляже на плечі інвестора. Екополітику провадять і на території Придніпровського хімзаводу. Там побудують огородження, які убезпечать місцеве населення від впливу радіоактивних викидів. А також зведуть лабораторію для радіохімічного контролю. На це держава виділяє понад 44 мільйони гривень. Ще близько 6,5 мільйонів євро надали Європейська комісія та уряд Норвегії. З іншими підприємствами чиновники домовляються про зменшення шкідливих викидів у повітря. Перші плоди нашої роботи, нещодавно, минулого тижня, Арселор Міттал зробив заяву, що буде припиняти 6-й блок свого доменного цеху, і це також буде сприяти покращенню якості нашого повітря.